Піски, Закарпатська область, 13 вересня 2020 року, 9 ранку. Неймовірний вид на гори, на Карпати, вкриті густим туманом, хмарами. І поки люди внизу не бачать сонечка, зверху воно вже світить, воно вже гріє. Чудовий, неймовірний вид. На вершини смерек, гір, на стежки, що уходять, то вниз, то вверх. Прямо по курсу гімба. Там є підйомник, далі стежка. Вид просто. Моя лінза фото того не передасть. Тому відео. Сонечко. То не описати ніякими словами, то не передати ніякою лінзою. То має бути лише вживу побачене. І вживу відчуто, і вживу... Лише вживу. Дуже чудовий вид. Така терапія зранку. То щось таке, що пробуджує справжнє життя, надихає і дає сил. Всім гарного дня!